Сьогодні маємо черговий великий масштабний обстріл, ракетний обстріл території України. Зокрема, на жаль, постраждала Черкащина. Бачимо в Смілянській об'єднаній територіальній громаді два влучання здійснені в мирні об'єкти. Один об'єкт – це підприємство, абсолютно цивільне підприємство з виробництва кераміки, яке ще навіть щойно запустилося. І інше – це взагалі соціальний об'єкт. З чим це пов'язано? З тим, що рашисти – це держава зло. І ми бачимо, що в лікарні, де лікуються пацієнти, абсолютно цивільні пацієнти, де лікарі, де всі саме в цей час перебували, звичайно, в тривожному стані, але сам факт, що це цивільні, ми бачимо ці два прильоти. На щастя, у нас все відбулося без жертв, тобто ми не маємо ні загинувших, ні поранених, але дуже значні ушкодження інфраструктури. Зокрема, в лікарні там практично немає жодного цілілого вікна в корпусах. Ми зараз в певному порядку долучили служби ДСНС, долучилися наші гуманітарники, це Червоний Хрест. І бачимо, що одна з основних проблем – це значне пошкодження водомагістралі і магістралі теплопостачання. Коли ми про теплопостачання сьогодні не ведемо мову, то про водопостачання практично сьогодні позбавлені води, технічної води, але води десь близько 12 тисяч населення. Звісно, ми зробили всі заходи, сьогодні вже нами заготовлено 46 тонн технічної води, вони вже стоять на поготові. Окрім іншого, вечором будемо подавати в обмеженому форматі, в обмежений час доведено до населення воду для того, щоб вони могли користуватися. І в терміновому порядку всі долучилися до відновлення водопостачання. Разом ми робимося сильніші, ми подолаємо це зло і ми разом переможемо, що б нам хто не казав.